Друзі, доброго дня! Заїжджаємо у клініку ветеринарної медицини до нашої собачки Бели. Її тут вчора прооперували, зараз будемо дивитися безпосередньо, що як. Дякую клініці на електротехнічній за допомогу безпритульним тваринам. Друзі, всім привіт! Та собачка, яку вчора, позавчора спасали, це Бела. Вона прооперована в клініці на електротехнічній. Їй удалили лапу, тому що лапа просто відпала після відкритого перелому. Вот, сейчас проходит курс антибиотиков, очень огромное количество блох, вот надо будет их выводить не за один раз, скорее всего, и обратите внимание, какая спокойная собачка. Сидит абсолютно нормально, вот, очень-очень ждала помощи, очень обрадовалась, когда за ней все-таки приехали. Она, не пугайся, все хорошо, она стерилизована уже, можно будет возвратить туда, где проживала. Так, шановні друзі, всім доброго дня. Ми в гостях зараз у Бели, в клініці на електротехнічній. Бачите, яка вона добра. Зараз ми їй купимо медикаментів, купимо трошки корму. І ще лікування предстоїть десь 2 тижні. Ви можете заїхати в гості, провідати, щось смачненьке привезти.